А ви помічали, що на землі дуже мало синіх тварин? Навіть синій кит насправді ледь-ледь блакитний, майже сірий. Але коли ми бачимо по-справжньому синіх тварин, переважно птахів або комах, то вони захоплюють наш погляд. Чому синій колір наскільки рідкісний у природі? Виявляється, що більшість синіх відтінків у тварин насправді не сині. Загадка синього кольору не давала спокою ще вченим середньовіччя. У цьому відео ми спробуємо розібратися, чому у більшості тварин та навіть людини немає синіх пігментів і як забарвлення може змінюватись від того, що ви їсте. Готуйте чай або каву. А якщо ви вперше на цьому каналі, то, сподіваюсь, підписавшись, знайдете тут багато цікавого. В цьому відео я розповім всі таємниці синіх кольорів. І сподіваюсь, вони вас здивують. Не забувайте ставити лайк, писати коментарі та поширювати друзям. А зараз саме час подякувати тим, хто підтримує цей канал фінансово на Buy Me a Coffee, YouTube чи на картки. Дякую, завдяки вам я можу робити ці відео якісніше і цікавіше. Якщо і ви хочете доєднатися до цього чудового списку, то всі потрібні лінки в описі. Приємного перегляду! Забарвлення тварин – це в загальному результат еволюційних процесів. Тип забарвлення важливий, наприклад, для маскування, захисту, приваблення представників свого виду. Щоб краще зрозуміти устрій кольорів, потрібно звернути свою увагу на метеликів, оскільки із всіх можливих комах саме у метеликів найяскравіші візерунки. Такі от особливості – це всього-навсього мова спілкування у метеликів. Наприклад, я токсичний, я самець. А якщо ми подивимося на крило метелика під мікроскопом, то ми побачимо, що воно вкрите маленькими лусочками. Через це їх і називають узкокрилі. Для початку нам потрібно зрозуміти, що в основі звичних нам кольорів, такі, наприклад, колір нашого одягу чи колір нашого волосся, лежать пігменти. Пігменти – це органічні речовини, які відбивають одні спектри, а інші поглинають. Відбиваються, власне, ті спектри, що відповідатимуть за колір, який ми будемо бачити. Наприклад, помаранчеві пігменти поглинають всі кольори, крім помаранчевого, а от чорні поглинають абсолютно всі спектри. Такі от пігменти не з'являються ні звідки. Вони надходять в організм з їжею, яку споживають тварини. Наприклад, фламінго. Вони стають рожевими тільки на третій рік життя. А інтенсивність кольору залежить від раціону. Чим більше вони їстимуть ракоподібних, тим яскравіше буде у них пір'я. А все це через каротиноїди – пігменти, які і забарвлюють тварин в рожевий колір. А от коли їх утримують в неволі, то до раціону додають моркву, щоб птах міг отримати бета-каротин для збереження свого фірмового кольору пір'я. Таке відбувається навіть у людей. Якщо ми будемо їсти багато помаранчевих продуктів, то наша шкіра може стати помаранчевого відтінку. Але це правило не діє на сині кольори. Ось погляньте на метеликів морфо. Подивіться, як вони переливаються синім кольором. Все це через будову їх лусочок на крилах. А ніякого синього пігменту у них насправді немає. Якщо ми поглянемо на їх крило під збільшенням, то ми побачимо сонячні електростанції. Ні. Глянемо ще глибше. Ось видно такі нано-гребінці. Коли світло потрапляє на них, воно розбивається на спектри у результаті інтерференції. Всі спектри, крім синіх, так би мовити, губляться в цих структурах. Лише сині відтінки відбиваються. І не просто відбиваються, а ще й посилюються. Саме таким складним чином виникає цей гарний синій колір із переливами. А все через ці мікроструктури в структурі крила. Якщо залити простір між ними рідиною, то синій колір зникне. Магія більше не діятиме. Але ж ці метелики живуть в тропіках. Чому ж вони не втрачають свій колір під час рясних дощів? Справа в тому, що їх крила мають гідрофобний шар, який не дозволяє їм намокнути. А ще в природі є сині птахи, наприклад, блакитні сойки. Дуже яскраві і сині. У них теж ілюзорний синій колір, але вже не через грабінці, а через м'ячики, які схожі на пінопласт в структурі пір'їни. Вони працюють так само, як у метеликів, але через хаотичність структури синій колір не такий насичений та стійкий, як у комах. Ви тільки погляньте на цього красення.
Неймовірний птах. Сула-блакитнонога використовує свій яскраво-блакитний колір лапок, щоб вразити свого майбутнього партнера. Вони навіть хизуються своїми лапками. І чим вони яскравіші, тим ймовірніше вразити серце обраниці. Якщо сулу тримати в неволі і годувати невластивим для її раціону продуктами, чи змушувати голодувати, то колір почне втрачатися, що дуже засмутить пташку. Колір лапок залежить від каротиноїдів, які надходять в організм з рибою, яку сули їдять. Вони модифікують колагени, які є в шкірі, і так виходить яскравий колір. А ще вони впливають на імунітет, і яскраві лапки – то показник здоров'я. У птахів, яким притаманні металічні переливи синіх відтінків – павич, грак, колібрі. Пінопласт більш упорядкований. Насправді пір'я синіх птахів зафарбоване чорним меланіном. Тому якщо придавити таку пір'їнку та знищити ті м'ячики, вона втратить свій синій колір і стане чорною чи темнокоричневою. У кого з вас блакитні очі? Пишіть, який у вас колір очей у коментарях, подивимося, якими очима найчастіше дивляться це відео. Так от, якщо у вас блакитні очі, то насправді вони теж не блакитні. Так що ви трішки блакитна сойка. Ніхто не синтезує синій пігмент. Ніхто, крім одного єдиного метелика. От хто по-справжньому особливий в цьому світі, а не оці всі ваші «я не такий, як всі, я особливий». Хочете бути по-справжньому особливим? Синтезуйте синій пігмент як ось цей метелик. Вони здатні синтезувати справжній синій пігмент – птеробілін. Але ці метелики живуть лише в Латинській Америці, та є дуже рідкісними та майже недосліджені. Але чому синій колір так важко синтезувати? Що з ним не так? Одна з найбільш поширених теорій пов'язана із еволюційними процесами. Гіпотетично, на певному етапі еволюції тварини отримали здатність бачити сині кольори. Більш за все це було ще до динозаврів. Землі зовсім не 6 тисяч років. Більш за все динозаври мали чудовий кольоровий зір, навіть кращий, ніж у людей. До речі, птахи бачать набагато більший спектр кольорів, ніж ми. Про це в одному із наших наступних відео. А щоб відео виходили частіше, не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі та поширювати друзям, а за можливості підтримувати фінансово. Так от, тварини навчилися бачити синій колір. Але щоб почати його синтезувати, еволюції треба було докласти величезну кількість зусиль. А треба, от знаєте, навчора. Цю складну задачу еволюція вирішила легшим та більш швидким способом, просто змінивши під цю справу все на структурному рівні, а не на молекулярному. От звідки і ті гребінці та пінопласт, які дозволили отримати такий потрібний синій колір, використовуючи лише фізичні явища, а не біохімічні. Тобто, згідно цій теорії, еволюція просто обрала більш легкий інженерний підхід, заснований на змінах зовнішніх структур для отримання синього забарвлення. Ось так відбувається коеволюція органів зору та забарвлення у тварин. Колись, коли очі ще не могли бачити усю кольорову гаму, то і яскравим було бути не потрібно. Тому всі були переважно сірих відтінків. Умовний приклад – страус. Найдавніші і найпримітивніші птахи із нині існуючих. Подивіться, якого кольору їх скромне та примітивне пір'я. З плином часу світ тварин ставав яскравішим та ускладнювалась поведінка, пов'язана із цим. Так і відбувається гонка забарвлення. Одні стають більш замаскованими, як хамелеони, інші навпаки – більш показними, як самці більшості птахів. А тепер результати розіграшу. Значок із минулого відео отримує власник ось цього коментаря. Напишіть нам будь-які зручні для вас соцмережі. І дякую за перегляд. З вами був Вадим. До нових відео.